що я вам дякую, що ви це робите. Ну, можливо, тоді краще взагалі залишити машину, але не вдаватися так, не паркуватися. Так. Зараз я заберу цю машину і запаркувався, заїду у двір. Тому що я не можу ні у двір заїхати, ні до філармонії зайти, розумієте? От такий у нас порядок. Назвіть, як вас звати? Володимир Володимирович Чайківський, заступник директора філармонії. То вам приклеїли, так, наклейку? Так. Ні, мені не приклеїли, я лише став. Я от йду, на цю машину заїжджаю у двір. На чому тут наклейка? Я просто зараз у цих машинах ходив, от в мене заїзд, бачите? Обережно, а от вам. Дякую вам.